На етапі розбору маневру, стрілкової характеристики маневр, ми будемо розглядати в темі маневр стрілка заняття всіх стрілецьких положень. Їх, до речі, дуже багато. Але одним із основних положення фронтально стоячи, положення з коліна класичне і положення фронтально лежаче або класичне лежаче. От використовуючи ці три стрілецькі стійки, ми зі 100 метрів повинні будемо виконати 30 пострілів загальною кількістю, де 10 пострілів буде фронтально стоячи, 10 пострілів з коліна і 10 пострілів лежачи. І будемо ми стріляти в габарит листочка А4.